Эффект бросили на голову. Разгони ты тоску во мне. Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Не, эту же, ну. Эту же? Эту же. Эту же, Продолжайте только петь. акапелла. Продолжайте петь. Аїда готова заспівати, от тільки що зараз почують наші судді. Дивіться далі. Пісня, після якої Йолка вимагатиме, аби Сосєдов з нею одружився. До звичайної касирки з Одеси Аїди. Під час її виступу у суддів з'явилися підозри, що дівчина співає під фонограму. Это, вы смеетесь надо мной, это что, фонограмма? Да, Это фонограмма? Ігор Кондратюк дав Аїді шанс переконати і його, і Серегу, що вони помиляються. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Не, эту же. Эту же? Эту же. Эту же, Продолжайте только петь. акапелла. Продолжайте петь. Та чи зможе дівчина ним скористатися? Разгони ты тоску во мне.